No. Дуже зима, а так ми постійно стіна на дворі, стіна на дворі. Так, так. А через цю кнопку, що вона такої ходить. Я вже варю кашу.
що вона може? Ну, та тривога вона гниду шукає, ще в кого питати, де коли може. Що ще потім подзвонити, але там дівець звуків все законно. Тут так. Ну, це він таке тут теж Мгм. спробуйте. Нулі. Ой, Що лише? Може, якісь солодкі з варенням?
Не вчимось. Та я так переважно така хожу. Да? Ну що, не йду? Ну, я оце зазвичай. Я ще так не пробувала. Ще буде. Ну, там от якраз нам на млинці. Ну, не буде. Це ножка мішає. Таке більше, воно маленьке. Ну що, глибше. Ось так просто, так? Це лопатка. Давай, А воно все одно стікає. Не їсть, а воно ж пахне сильно. То я така. Ну так. І скоро. Мені треба та й почистити. Ну, довго це, щоб катав. Давай я возьму.